Громадська організація «Оливкова гілка України» має на меті підтримку жінок-військовослужбовців та жінок-членів родин українських захисників. І за цими функціями є подібною до одноіменної міжнародної організації. Жанна Сагада – дружина військовослужбовця вже протягом кількох десятиліть. Давно співпрацює з міжнародною оливковою гілкою. Спочатку вона допомагала долати проблеми і надавала підтримку жінкам-військовослужбовців, згодом – жінкам-військовослужбовцям. Організація жіночих груп і жіночих клубів по Україні, по військових частинах, військових містечках, там, де жінки хочуть об'єднатися і щось зробити добре для армії і для самих себе. Нам вдалося 13 військових клубів, таких жіночих, відкрити по Україні. Звісно, коли почалася війна, клуби трансформувалися у волонтерські групи. І вже співпраця йшла не на тих, що всередині клубу, а назовні. Організація разом з представниками управління морально-психологічного забезпечення командування військово-морських сил вирішили залучити до подальшої співпраці своїх американських колег і організували міжнародний круглий стіл «Жінка і військова служба. Жертовність та підтримка». З громадською організацією «Оливкова гілка» ми співпрацюємо вже другий рік. Це їх четвертий приїзд к нам, але приїзд американських гостей – це вперше в нашій практиці. Серед запрошених іноземних доповідачів була, зокрема, і Лінда Шеймо, полковник у відставці армії США, членкиня організації «Оливкова гілка міжнародна», котра висвітлювала тему «Жінка на військовій службі. Покликання і випробування». Я почала підтримувати роботу, що робить Жанна 2006 року дистанційно. 2016-го я вперше приїхала до України. Саме тоді Жанна зібрала українських жінок-військовослужбовців. Я змогла розказати їм про себе, про виклики, які в мене були на військовій службі, адже саме такі виклики є і у жінок-військовослужбовців в Україні. Серед інших тем заходу – посттравматичний стресовий розлад і роль родини у його подоланні, громадські та релігійні організації у підтримці сімей військовослужбовців армії США. Жінка у чоловічому колективі – ми рівні, але різні. Учасники також обговорили вплив діяльності громадських організацій України у морально-психологічній підтримці сімей військовослужбовців та поширенні загальнолюдських цінностей. Учасники круглого столу вважають подібні зустрічі дієвими. Зустріч з військовослужбовцями, з жінками, з вдовами, військовослужбовців армії США дуже корисна, і співпраця на сьогоднішніх зборах була плідною. Багато питань задавали наші військовослужбовці. Відтепер новими знаннями та корисними порадами своїх іноземних колег озброєні військовослужбовці відділів морально-психологічного забезпечення, військові медики, військовослужбовці кадрових центрів та працівниці Військово-морських сил Збройних сил України.